Усім привіт! Сьогодні продовжу тему аварійного освітлення. Дуже цікава тема останнім часом. І в минулому відео мене питали, скільки ж буде світити батарейка CR2032 по часу. Тож цей світлодіод я заховав таку іграшку приводу. Світить вона вже десь тиждень. Можна так прикольно сховати, і буде як реалістичний привід. Отож, просвітило на мене десь коло тижня. Зараз вже трошки тускніше і тускніше. Як правило, коли батарейка сяде, ми її викидаємо. Тож, в інтернеті пропонують дуже багато варіантів однієї ж тієї схеми. В моєму ж випадку ми в схемі нічого не міняємо, а ми будемо використовувати всі елементи цієї схеми постійно, без їх заміни. Дуже буде цікаво, скільки ж буде світити світлодіод на цих двох конденсаторах. Отож, ці конденсатори в мене на напругу 2,7 вольта. Нам треба 5, тому я з'єднав їх послідовно. Значить, у нас є опір, є світлодіод, все з'єднано послідовно. Як бачите, воно світить. І світить вона вже більше 5 годин. Тобто ми дали початковий заряд. І вона почала працювати відразу. Як бачите, вона зараз працює. Ніяких лишніх дротиків невидимих тут нема. Працює суто то, що є в руках. І щоб вона у нас постійно працювала, потребується підзарядка. Отож, третє око я виключу світло. Своєрідна вічна свічка вийшла. Китайців. Добре. Дивимося, як воно було раніше. Ми дали початковий заряд 2,5 вольта. І в нас за 5 годин розрядилося до 2,72 вольта. Отож, саме цікавий момент цієї схеми, скільки ж нас буде тримати зарядка такої схеми від 5 вольт. Отож, підключаємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Зараз для демонстрації поставлю таймер на годиннику і замірюємо, скільки у нас піде часу зарядка цієї схеми. От у нас пішла зарядка 3 ампера, і вона зараз поступово буде спадати до нуля. І дивимося, що у нас є далі. 11 секунд фактично вже падає до нуля, і коли у нас буде вже стабільний нуль, це буде повний цикл зарядки. Пройшло, наше щось споживає схема. Чекаємо, поки заблимає нуль. Минулого разу це тривало 2 хвилини, зараз, думаю, може буде трошки скорше. У нас доходить уже перша хвилина зарядки. І дивимося уважно, коли у нас буде блимати нолик. О, є нолик. Ще зачекаємо, ще раз появиться, і тоді вже зафіксуємо повний цикл зарядки даної схеми.
хвилина, 25 секунд. Розмикаємо клеми зарядки і бачимо, що схема у нас горить. І до неї нічого не підключено. Давайте замірюємо початкову напругу, яка зараз є на конденсаторах. Зараз поставлю тестер, щоб було краще видно. І заміряємо. І у нас є на конденсаторах 5,2 вольта. Супер. Отож, нам треба раз 5 годин. На півтора хвилинки поставити його на зарядку. А тепер трошки серйозніше. Це незвичайні конденсатори, так звані суперконденсатори, ще їх називають іоністори. Вони мають властивість швидкої зарядки. І потім повільно віддають струм прямо. Надалі у мене планує зробити якесь джерело підзарядки, щоб навічно не бігати до блоку живлення і його включати, а мати його окремо. Вірніше, все в одному, тобто ця схемка і блок підзарядки. Можете також мені підказати в коментах, яким чином можна їх підзаряджати раз в 5 годин. На майбутнє планую ще зробити відео аварійного живлення уже Wi-Fi роутера та абонентського терміналу. Зараз в мене вже всі компоненти є. Зараз тестую і ближчим часом викладу відео, як воно в мене буде працювати. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до побачення. Всім пока!